Небесний Проскурів, наприклад, це буде проводитись фотозйомка із там висоти, наприклад, 70-300 метрів по всьому місту. Там багато буде біля 100 точок, які потім зійшуться в одну панораму. Це щось буде схоже на Google карти, коли ми можемо подорожувати по вулиці і дивитися там на 360 градусів, але буде з повітря. Ось буде карта показувати, де ми, наше місцеположення, ось, і ми зможемо переходити на іншу точку, розглядати іншу ділянку міста, наприклад. Ось, що стосується 3D-панорам по самому місту наземних, то це будуть зазняті історично-культурні та архітектурні якісь пам'ятки міста. Ось буде створено, вони будуть додавлені теж той тур, який буде з неба, і буде можливість з неба прийти на якусь історичну пам'ятку, прочитати про неї коротку інформацію, подивитися якийсь зазнятий відеоролик.